Дух у пляшці. Жив колись на світі бідний дроворуб, і працював він зранку до пізньої ночі. Наскладавши нарешті трохи грошей, він сказав своєму синові: «Сину мій, єдина моя дитино, на ці гроші, що я заробив гірким потом, я хочу віддати тебе в науку. Як вивчишся чогось путнього, ти мене годуватимеш на старості, коли я вже не зможу працювати і муситиму сидіти вдома». Пішов юнак у школу і вчився так старанно, так наполегливо, що й вчителі пишалися ним, і він довгенько пробув там. Проте до кінця довчитись не міг, бо ті гроші, що наскладав батько, кінчились, і хлопець мусив вернутися додому. «Біда, синку, – мовив засмучений батько, – не сила мені щось більше тобі дати, бо в наші тяжкі часи я можу заробити лише на хліб щоденний». «Таточку, – відповідав син, – не турбуйтеся про це. Якщо так судилося, то воно, може, для мене й не краще вийде. Якось та житиму». І коли батько знову пішов у ліс рубати дрова на продаж, син сказав: «А я піду, допомагатиму вам». «Е, синку, – мовив батько, – важко тобі буде, ти ж не звик до такої роботи. Та й сокира в мене лише одна, а другої катма за що купити». «А ви сходіть до сусіди, – відказав син, – позичте сокиру, поки я зароблю на свою власну». Батько позичив у сусіди сокиру, і назавтра рано вранці пішли обидва в ліс. Син ревно допомагав батькові, працював бадьоро і завзято. А коли сонечко аж над головою стало, батько сказав: «Треба відпочити і підобідати, бо потім робота піде ще краще». Син узяв свій кусень хліба і сказав: «Ви, тату, відпочивайте. А я не втомився, піду трохи в лісі погуляю, пошукаю пташине гнізд». «От уже не всидющий. Чого по то я бігав? Ти ще так натомився, що потім сокири не піднімеш. Сиди краще біля мене і відпочивай». Але син пішов таки в ліс, з'їв свій хліб і почав шукати в кущах пташиних гнізд. Так ходив сюди, туди, поки врешті натрапив на величезного дуба, якому, напевно, було вже кількасот років. Юнак став, подивився на дуба і подумав: «Тут, напевно, не один птах змостив собі гніздо». Аж раптом йому почувся людський голос. Він прислухався, і справді якийсь приглушений голос благає: «Випусти мене, випусти мене!» Він озирнувся навколо, але не помітив нікого. Та й голос ішов не начебто з-під землі. Тоді він гукнув: «Де ж ти?» Голос відповів: «Отут, між корінням дуба, випусти мене, випусти!» Хлопець почав шпортатися під дубом та шукати між корінням, аж поки в невеликій нірці знайшов скляну пляшку. Він узяв її в руки, подивився проти світла і побачив там немов якесь жебеня, що стрибало всередині, вгору-вниз, вгору-вниз. «Випусти мене, випусти!» – знову почало воно благати. І хлопчина, не думаючи ні про що лихе, відіткнув пляшку. Раптом звідтіль вирвався злий дух, на очах став рости і за одну хвилину вигнався в жахливого велетня заввишки з півдуба, під яким стояв хлопець. «А знаєш, яка нагорода чекає на тебе, що ти мене випустив?» – заревів велетень. «Ні, звідкіль же мені знати?» – відповів безстрашно хлопець. «Ну, то я тобі скажу», – проревів велетень. «Я скручу тобі в'язи». «Якби ти мені сказав це раніше, – мовив хлопець, – то я б тебе не випустив. Але перш ніж ти мені скрутиш голову, слід би й мене спитатись, чи я згоден». «Гет! – заревів велетень. – Ще я тебе питатиму. Що заробив, від того не втечеш. Ти гадаєш, це була мені велика милість, що я присидів так довго в пляшці? Ні, це була мені кара. Я могутній Меркурій, і хто мене звільнить, тому я мушу скрутити в'язи». «Стривай», – відповів хлопець, – «не дуже вже квапся. Спершу я повинен упевнитись, що ти і справді міг вміститися в такій маленькій пляшці,
Себто, чи ти справжній дух? Якщо влізеш назад, то я повірю, що ти справді дух, і тоді роби зі мною, що хочеш. Велетень відповів бундючно. Це мені за іграшки. Згорбився, зіщулився і став такий тонкий та маленький, як і був раніше, а тоді прослизнув крізь шийку в пляшку. Та щойно проліз він туди, як хлопець швиденько заткнув пляшку і кинув між дубове коріння, де вона досі лежала. Отак дух пошився в дурні. Хлопець хотів уже вертатися до батька, але дух жалісно заскиглив. «Ох, випусти мене, випусти мене!» «Ні», – відповів хлопець, «як ти мене за першим разом хотів вбити, то і вдруге спіймавши, я вже тебе не випущу і не просися». «Якщо ти мене випустиш», – крикнув дух, «я дам тобі стільки, що на ціле життя вистачить». «Ні», – сказав хлопець, «ти мене обдуриш, як і першого разу». «Ти прогадаєш своє щастя! Я не тільки не заподію тобі нічого лихого, а навпаки, щедро винагорожу тебе!» Хлопець подумав. «А що, як ризикнути? Може, він додержить слово і не заподіє мені лихого?» Він відіткнув пляшку, дух вирвався звідтіль і як перше почав рости і вмить зробився велетнем. «Ось тобі твоя нагорода!» І він подав хлопцеві невеликий клаптик полотна, схожого на пластир. «Як потреш одним краєм будь-яку рану, – пояснив дух, – то вона вмить загоїться. А як другим краєм потреш сталь чи залізо, то все це обернеться в срібло». «Треба спершу випробувати, – сказав хлопець. Підійшов до дерева, цюкнув сокирою по корі і потер те місце одним краєм клаптика. Кора вмить зрослася. Рана загоїлася. «Все правда», – сказав він до велетня. «Тепер можемо попрощатися». Дух подякував йому за визволення, а хлопець духові за подарунок і вернувся до батька. «І де це ти вештаєшся?» – сказав той. «А про роботу вже й забув? Я ж тобі зранку казав, що це робота не для твоїх рук». «Не серця, тату, я своє надолужу». «А як же надолужиш?» – буркнув сердито батько. «Нікуди це не годиться». «От дивіться, тату, як рубануло це дерево, то тільки затріскотить!» Він узяв свою шматинку, потер нею сокиру, замахнувся щосили і вдарив по дереву. Але сокира стала вже не сталева, а срібна. Отож лезо враз погнулося. «Ой, тату, гляньте-но, що це за сокиру ви мені дали? Вона ж зовсім погнулась!» Батько злякався і забідкався. «Ох, що ж ти наробив? Тепер мені доведеться платити за сокиру, а звідкіль? Ось яка користь із твоєї роботи!» «Не потрібно сердитись, тату», – відповів син. «За сокиру я вам заплачу». «Чим же ти заплатиш, дурню?» – сказав батько. «В тебе ж нема ні грошика свого. В голові твої самі школярські викрутаси, а дрова рубати ти не тямиш». Та через хвилину син сказав. «Тату, я вже не можу працювати, кінчаємо та ходімо додому». «А як же?» – відповів батько. «Гадаєш, що я сидітиму, згорнувши руки, як ти. Я ще мушу попрацювати, а ти біжи додому». «Тату, я ж уперше тут у лісі і сам не втраплю, ходімо разом». Тату вже пересердився, і вони вдвох пішли додому. А дорогою старий сказав синові. «Іди, продай зіпсовану сокиру, та не продешеви, а решту я мушу заробити, щоб заплатити сусіді». Син узяв сокиру і поніс у місто до одного золотаря. Той випробував її, зважив і сказав. «Вона коштує 400 талерів. У мене стільки готових грошей немає». «Дайте мені, скільки маєте, а решту віддасте наступного разу». Золотар дав йому 300 талерів, а 100 лишився винний. Хлопець вернувся додому і каже батькові. «Тату, в мене є гроші. Ідіть до сусіда і спитайте, скільки він хоче за сокиру». «А я і так знаю», – відповів батько. «Один талер і 6 грошів». «Ну то дайте йому 2 талери і 12 грошів. Це вдвічі більше. Мабуть, вистачить із нього. Дивіться, грошей в мене повні кишені.
Тепер нам нічого не бракуватиме. Живіть і не тужіть. Ой, лишенько, вигукнув старий. Звідкіль це в тебе таке багатство? Тоді син і розповів йому, що з ним трапилося в лісі і як йому пощастило добути багатство. З такими грішми він знову пішов до школи доучуватись, а володіючи чудодійною шматинкою, міг вилікувати всяку рану і прославився на весь світ як лікар.